21 серпня в Пирятині пройшов ярмарок меду. Поціновувачі смачного і корисного продукту куштували, купували і відпочивали. В заході взяли участь 13 учасників. З числа підприємств продукцію своїх пасік представили Березоврудський державний аграрний технікум та Новодавидівське. Інші – бджолярі з Пирятини. Серед них знані і відомі жителі нашого міста. Олексій Миленко, Володимир Кошман та Сергій П'ятак пригощали медом, пропонували продукцію власного виробництва – медові соти, вироби з бджолиного воску. Для підтримки святкового настрою пасічники виставили на дегустації медовуху за власними оригінальними рецептами. Окрім меду, на ярмарку можна було купити олію та фрукти. З Первомайська до Пирятина привезли кавуни, солодкі як мед. Громадське харчування уособила в собі Лідія Самойлик. Українські вареники в асортименті за символічною ціною куштували ще на підході до медового ряду. Для дітей працювали атракціони, а бричка «Фаєтон» прийшла своїм ходом з Давидівки за сприяння Олега Щегельського. Організатором заходу була Пирятинська міська рада, а жителі та гості міста – вдячними учасниками свята.